600 тонн гуманітарної допомоги доправив до Донецька рейс Ріната Ахметова. Минулими вихідними «Донбас-Арена» прийняла дві колони вантажівок. Через зміни у перепускній системі гуманітарному штабу довелося внести корективи у графік відправлення вантажів. Докладніше – Юлія Міншакірова. Колона з гуманітарною допомогою Ахметова в'їжджає на логістичну базу «Донбас-Арени». У цих машинах сотні тонн продуктів для мирних жителів непідконтрольних Україні територій. Майже півдня фури оглядали на блокпосту біля Волновахи. Йшло три гуманітарки – «Красний Крест», ООН і Рінат Ахметова. І от це у порядку очереди, ми вже були вторі. Задля прискорення процедури перетину блокпостів штаб Ріната Ахметова перейшов до нового графіку відправлення рейсів. Кількість машин у колонах скоротили до 15. Вантажівки у Донецьк вирушатимуть частіше через пункт пропуску Волноваха. На цей пункт приблизно на 20% кілометраж менше, ніж через Артемовськ. Ну і крім того, тут дорога другого класу, 4 полоси. А на пункті переходу Зайцево під Артемовськом – це вузька дорога. Минулого тижня гуманітарним рейсом Ахметова до міста доправили продуктів, з яких сформують майже 90 тисяч дорослих наборів. Утім, їх поки вистачить лише Донецьку, адже у цьому місті найбільше представників пільгових категорій. Ми навіть робимо з цих круп, і печення буває, тому що пенсії дуже мало. Ми з жінкою оба інваліди. Цей фонд – молодці. Це єдина допомога, яка реальна допомога. Якщо б не вона, дуже тяжко було б. Зараз дуже складна обстановка, складно проходять грузи гуманітарні. Якщо допомоги не буде, складно буде вам жити? Це трагедія. Це невозможно буде жити. У штабі Ахметова сподіваються, що найближчими днями завдяки інтенсивній доставці гуманітарної допомоги зможуть відновити роботу пунктів видачі в інших містах регіону. Юлія Міншакірова, Володимир Конопля, Петро Шамільов, Сабиття, канал Україна.